Щиро вітаю кожного з вас, шановні глядачі. Півфінал першого телевізійного дитячого конкурсу читців та декламаторів «Зоряна хвиля» для учасників вікової категорії 9-11 років починається. А хто буде в числі перших трьох фіналістів, ми дізнаємося згодом. Тож, побажаємо успіху і нашим юним розумникам, і членам нашого журі. Надія Яшан, громадський діяч, поетеса, організатор двох всеукраїнських фестивалів «Пісенна мрія». Фатий Мангал, доктор наук, викладач Кабульського політехнічного університету. Ірина Гіндіна, завідувачка міської бібліотеки імені Едуарда Багрицького. Віталій Орлов, член Національної спілки журналістів України, старший викладач факультету романо-германської філології Одеського національного університету імені Мечникова. І Жан-Клод Шарбонель, директор французького центру «La Pépélette» в місті Одесі. І тепер я викликаю, як завжди, першого учасника, тож підтримуємо його. Ну, знайомитися ми вже не будемо, я знаю, що тебе звуть Данило. Данило, з чим ти сьогодні до нас прийшов? Я прийшов сьогодні з віршем Юлії Турчини «Дивися, безкрайнє синє небо». Угу. Тобі дуже подобається цей вірш? Ну, якось так. А чого ж ти його обрав? Ну, скажи мені, чого ти обрав саме цей вірш? Я не знаю. Не знаєш? Добре, добре. Ну, ми все одно будемо переживати за тебе. Ми будемо тебе підтримувати, уважно тебе вислухаємо. А скажи, що змінилося твої долі, твої поведінці після того, як ти пройшов перший тур конкурсу? Ну, і що змінилося? Трішки змінилося у школі до мене ставлення. Так, зовсім трішки. Ну, як трішки. Ну, так в кращу сторону чи в поганий бік? У кращу, у кращу. В кращу сторону, так. Ось, а взагалі, ну, нічого не змінилося. Угу. А ти, ну, дивишся комп'ютер, це ж, чи перестав вже? Комп'ютер, комп'ютерні ігри. Перестав? Чого це? Ні, не перестав. Не перестав, все нормально. А тепер ти віршовані програми дивишся виключно, певно? Ну, взагалі-то ні. Взагалі-то ні? А які? Що тобі подобається більш за все? Більш за все мені подобається малювати. Малювати? Так. А ти малюєш просто так рукою чи комп'ютерна графіка? Ні, рукою. Мені краще ось рукою, коли пензлик у руках. Пензлик навіть? Ой, ні, вибачте. Ну, карандаш, в общем. Олівець. А я гадала, що ти взагалі малюєш такі, знаєш, картини пензлями. Ні? Ще не так? Ні. А що ти малюєш? Взагалі, що ти малюєш? Ну, ти малюєш, береш олівець, що ти малюєш? Все, що завгодно. Ну, я розумію, там, карикатури на своїх друзів, на вчителів. Таке? Так, якось таке. На любу тему. Скажи, будь ласка, ти показував карикатури на вчителів саме вчителям? Саме вчителям? Ну, я карикатури на вчителів ще не робив, особисто їм не показував, тому що вони не восприймуть цього всерйоз. Ви чуєте, вчителі? Хлопець не малював на вас ще карикатур. Данило, а давай тепер серйозніше. От такий вибір вірша, як ти думаєш, він тебе до перемоги приведе? Я вважаю, що так. Ну давай, я тобі бажаю успіху.
Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, наче шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію добро. У тому шатрі килими золотаві, і соняхів, жита, пшениці, вівса. А десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса. Тут мешкають люди привітні та честі, хліб, сіллю, гости зустрічають вони. Земля наша земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. А й знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля. Ну, як тобі взагалі, самому сподобалось, як ти розповів цей вірш? Ну, трішки, я би міг і краще. Міг би і краще. Ну, ти це зробиш наступного разу, нічого страшного. Але мені сподобалось, я тобі щиро це кажу. Дякую. Молодець, сідай. І ми в очікуванні наступної учасниці. Я от бачу Данило в таких шатах українських, і ти теж. Скажи, будь ласка, хто тобі пошив отаку одежу гарну? В мене був день народження, і в моєї подруги мама шиє костюми, і вона мені пошила ось. Отакий костюм, да? Так. Він такий стилізований, але зрозуміло, що він... До якої національності? До української. До української національності пасує, дійсно. А тобі подобається ходити в таких шатах? Так. А чому? Бо... Як ти себе відчуваєш в цьому? Щирою українкою. Щирою українкою, моє сонечко. Давайте поаплодуємо щирою українкою. Дар'я, да? Дариночка. От ти така Дариночка, ти нам даруєш щастя, ти даруєш нам відчуття прекрасного. І що ти зараз нам прочитаєш, скажи? Я прочитаю вірш Павла Глазового «Бобик». Вірш Павла Глазового «Бобик». Я знаю цього вірша. Я тобі зичу успіху, тому що цей вірш можна прочитати так, що всі будуть щасливі. Давай, даруй нам подарунки ці. Бобик. Кричить жінка на базарі: «Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі та на балалайці. Разом з зайцем продається симпатична гуска. Вміє польку танцювати та насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть зайця, півня, гуску по червонцю штуку. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть зайця, півня, гуску по червонцю штуку. Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловідній жінці. Скільки коштує ваш бобик? 4 червонці. Що ж ваш бобик так, як заєць, на роялі грає? Чи танцює так, як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже жінка, не навчись нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у жінки очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, цітка в цім ансамблі, керівник художній. Сюди. Мені особисто дуже сподобався твій виступ. Це було дуже весело, яскраво, гарно. І всі сміялися, я бачила це. А це каже про те, що ти донесла сенс цього вірша до кожного глядача. Молодець, сідай. Дякую. Ми чекаємо на наступну учасницю. Висока, струнка поетеса. Привіт! Нагадай всім своє ім'я. Мене звати Вікторія. Вікторія. Вікторія – це перемога. Перемога. Ти якось відчуваєш по життю, що ти переможниця? Не знаю ще. Не знаю ще, якось не відчувала. Так. А я пам'ятаю, в бібліотеці якось
запросили мене, і ти там була ким? Мером. Так. Мером, дитячим мером Одеси. І ти ще не відчула себе там переможцею? Розкажи, що це був за досвід для тебе? Ну, що я навчилася спілкуватися з людьми, я стала дуже відкритою для себе і для людей. І не знаю ще що. Ну, тобі це потрібно взагалі? Так. Скажи, а такий мер потрібен в Одесі? Так. Добре. А що в тебе, в тобі є таке особливе, щоб людям запам'яталося? Особливе. Не просто гарна, висока дівчина, навіть навіть не просто поетеса. Що таке особливе ти можеш нам розказати про себе? Ну, я дуже люблю малювати та ходжу на вокал. На вокал? І так. Що ти співаєш, скажи мені? Я українські пісні і все. І українські пісні, так? Так. А давай з тобою заспіваємо якусь? Давай, будь-яку, я тобі допоможу. Починай. Зараз. Будь-яку. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Поаплодуємо, молодець. Це було нелегко, але це ти зробила. Ти ж не готувалася. Ти розумниця. І я вважаю, що ти здолаєш будь-які перешкоди на своєму шляху, тому що ти, по-перше, гарна, по-друге, смілива, по-третє, талановита, по-четверте, сильна. І взагалі ми тебе дуже любимо. Дякую. У теплій норі, умостившися нишком, великою мрією тішилась мишка. У мрії вона все росла, виростала, у мрії вона величезною стала. З очима страшними, з пухнастим хвостом, так мишка маленька зробилась котом. А кіт від собаки, чкурнувши на дах, сидів на горищі і теж ріс у думках. Він думав, що вічно тремтить з переляку, як тільки забачить якогось собаку. Тож годі тремтіти, тепер він і сам, на заздрість котам обернеться на пса. До місяця голову гордо підняв, та голосно гавкнув, та вийшло няв-няв. А справжнього пса взяли на вірьовку, бо дуже він заздрив сірому вовку. Хотілося часто уночі похмурі, у вовчі йому опинитися шкурі. Сильнішого звіра кудлати не знав, і на хмари крізь зуби сердито гарчав. Одначе, гарчання було те собаче. А і у вовка є мрія. Та де йому знати, що сірий звірюга задумався мрійно про тигрові смуги, про джунглі, де буде він править один, де хазяїном буде лютим лиш він. І в тигра є мрія, він тішиться сном, де по джунглях крокує слоном. Навіщо йому пазуряки та ікла, якщо від гупання ніг всі дерева поникли? Тигре, ех, тигре, о цій порі в уяві спить слон. Так солодко-солодко велетні спиться, мишело скотух він тепер не боїться. І сам він нарешті п'ятки могутнім слонам лоскотав. Смелівіше за тебе, дівчини, я ще не бачила. Я пишаюся тим, що ти в нашому конкурсі. Лади, давай, біги. Молодець. Хто наступний? О, яка принцеса, східна принцеса. Привіт, Асай. Здравствуйте. Якщо хтось не пам'ятає, це ти, то це наше оленятко. Оленятко, тому що ім'я Асай – це в перекладі? Оленятко. А з якої мови? З поштату, з моєї рідної мови. О, як цікаво. Я знаю, що ти знаєш багато мов, а ти можеш сказати своєю рідною мовою пошту «Я люблю Україну». Замах вагіги Україна. Дякую. А чого ти не смієшся при цьому? Дякую. Посміхайся. Я хочу всім сказати, що наша Асай, наша красуня східна, вона народилася в Україні, в Одесі. Вона наша справжня українська красуня. І мені дуже приємно, що ти пам'ятаєш так багато мов. А скажи, англійська мова, вона потрібна тобі в спілкуванні? Звісно, вона мені потрібна, бо якщо я кудись поїду і не буду знати
Зазвичай, коли людина не поїхала в іншу страну, і якщо вона не знає цієї мови, на якій розмовляють люди, дуже часто розмовляють на англійській мові. Так, тобто це мова міжнародного спілкування, так? А ще які мови міжнародного спілкування треба знати? Як тобі здається? Ну, якщо до таких, як сказати, ділових людей, треба знати німецьку мову. Так. А якщо просто для душі хочеш розмовляти, це французька мова. Ну. Я так... Асай, ти така серйозна дівчина, а ти взагалі колись смієшся? Так. А з ким ти смієшся більше за все? У тебе є братики, сестрички, можливо? Так, я дуже часто сміюся з своєю наймолодшою сестричкою. Нормально, а як її звати? Оранга. А як переводиться її ім'я? Це... Рассвет? Да. Світанок, да? Світанок. Світанок. Дуже приємне ім'я. Я хочу поаплодувати твоїм родичам, які називають так дітей, як... Ну, так поетично, так гарненько, оленятко, світаночок. Дуже приємно. Давайте поаплодуємо. А що ти сьогодні будеш нам читати, Асай? Я прочитаю вірш «Любіть Україну» Тараса Григоровича Шевченка. «Любіть Україну» Тараса Григоровича Шевченка. А ти любиш Україну, дитину? Так, звісно, бо я тут народилася. Це твоя батьківщина? Ну, так. Дякую тобі за це. Давай. Добрий вечір, я вам прочитаю вірш Тараса Григоровича Шевченка «Любіть Україну». Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову, чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна героїв любові. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочоли і грано калини. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісні любіть, бережіть Україну. Дякую. Сідай. Це було дуже зворушливо. Я думаю, що кожна людина в цьому залі замислилася над твоїми словами. І ти знаєш, дуже приємно, що саме такі дівчата, такі щирі, такі розумні, які знають так багато мов, читають саме в Україні на українській мові. Дякую тобі. Сідай. Ну, привіт, Мішенька. Розкажи нам, откуда ти приїхав? Я із Нових Троян. А где это? В каком районе? Это в Болградском. Ну, и сколько ты сюда добирался к нам? 5 часов. 5 часов? 5 часов? Да. Ты уверен? Да. А ты время засекал? Да. Или у тебя за это время было все что угодно, да? И конечно. Засекал время. Что ты делал в автобусе? Подожди, ты в автобусе ехал или в машине? На автобусе. На автобусе. Ты, наверное, всем в автобусе читал свои стихи. Я Нет. правильно понимаю? Нет. Нет, не всем через одного человека. Нет, там всех спали. Там всех спали. А что ты делал в это время? Я читал стихи. Так. И очень волновался. И очень волновался. Почему? Все же спали. Чего волноваться, объясни мне. Смеялся. Ты просто боялся их разбудить, наверное. Да. А эта прическа у тебя получилась от чего? От перепугу или ты сам ее уложил? Я сам ее. Сам уложил, молодец. Очень красиво, модно получилось. Миша, а чем ты занимаешься в своих Новых Троянах? Ну, кроме того, что ты ловишь рыбу, ловишь овец, коз и всех остальных домашних животных, да? Что ты еще делаешь? Я? Я в школе, в школу хожу. Ты ходишь в школу? Да. И что ты там делаешь? Я учусь. Учишься? Чему ты учишься? Много чем. Много чем. Расскажи нам, пожалуйста. Вот расскажи нам что-нибудь интересное, что в вашей школе делают такого, чего не делают здесь в Одессе. И пускай здесь в Одессе тоже перемут ваш опыт. Там делают сами разные выжигания из дети. Выжигание делают. Выжигание из деревьев? Ну вот, берут одну доску и выжигают. Досочку берут, а что выжигают? Ну, много
Цветов выжигают. Много цветов выжигают, ясно. Замечательно. А просто цветы там растут у вас? Конечно. Районе? Или они все уже выжглись? Нет, еще растут. Еще растут. А твоя мама любит цветы? Да. Я знаю, что твоя мама танцует красиво. Да. А ей дарят после того, как она потанцевала, цветы? Ну, смотря она когда танцует. Смотря когда танцует, ясно. Ну, а когда тогда дарят? В каком случае маме твоей дарят цветы? На день учителя. На день учителя только дарят. Мишенька, пообещай мне, что ты своей маме будешь дарить цветы не только на день учителя. Конечно. Хорошо, моя золотка. Да. Миш, скажи, вот в Новых Троянах знаешь, что ты принимаешь участие в конкурсе? Конечно. Ну и расскажи, как они на это реагируют. Они сами не знали, что я говорю. Они спрашивают, а что ты делала в Одессе? Я говорю, я был на съемках. Каких съемках? Они удивились. Они думали, что я в кино снимаюсь. Конечно, в кино. Конечно, идешь по телевизору пока. Конечно, в кино. Я сказала, что я буду читать стихи. И они спросили, чтобы я им их рассказал. Я им рассказала. Они сказали, мы желаем тебе удачи. Ой, какая прелесть, Миш. Это здорово. Я тоже тебе желаю удачи. Значит, у тебя группа поддержки не только та, которая там с шариками. Все Новые Трояны тебя поддерживают, да? Конечно. Ну, умничка, я тебя тоже поддерживаю. Удачи тебе. Давай. Стих Агнии Барто «Мама болельщица». Я занимаюсь боксом, я увлекаюсь боксом, а мама уверяет, что драка я увлекся. Беда, вздыхает мама, я так удручена, что вырастила сына я, такого драчуна. Я маму звал в спортивный зал, она мне отказала. Нет, говорит, я не могу, я убегу из зала. И заявила прямо, на бокс смотреть противно. Я говорю ей, мама, ты мыслишь неспортивно. Вот предстоит мне первый бой, мне так нужна победа. Противник мой привел с собой двух бабушек и деда. Явилась вся его родня, все за него против меня. Он видит всю свою семью, поддержку чувствует в бою. А я расстроен, я сдаю. А защищать мне нужно честь школьников Рязани. Вдруг вижу, мама, мама здесь. Сидит спокойно в зале, сидит в 12-м ряду. А говорила, не приду. Я вмиг почувствовал подъем. Сейчас противника побьем. И он при всех ребятах запутался в канатах. Ну, как я дрался смело. Я подбегаю к маме. Не знаю, сидела с закрытыми глазами. Иди ко мне. Мишенька, ты занимаешься боксом? Так. А еще чем? Танцем и играю на аккордеоне. Еще играешь на аккордеоне? Топ-то. Ти одягаєш рукавички, береш акордеон, граєш, і всі танцюють? Ні. А як це відбувається? Без рукавичок, тому що там потрібні пальці, а не рукавиці. Зрозуміло. Мішенька, а може ти нам покажеш дещо? Пару па? Ну, давай. Добре. А давай. Іди сюди. Це було надзвичайно, і дякую тобі за те, що ми отримали таке емоційне задоволення.
Наразі наші перегони тривають, і наступний учасник зараз підійде до мене. Ми всі пам'ятаємо, що ти хлопець з таким гордим князівським ім'ям Ольгерд. Так? Це правильно? Так. Да. Ну, ти такий завжди серйозний, я не знаю, ти взагалі чого більше робиш? Смієшся? Ти серйозний чи якийсь замріяний? Ну, взагалі-то я замріяний. Замріяний, так? Да? І про що ти мрієш? Ти мрієш? Так, я мрію. Ага, ти продовжуєш мріяти. Я так, правильно? Я все ще мрію. Ясно. Ну, все ще взагалі-то в мене мрій багато, але зараз я мрію гарно виступити. А ще я мрію поїхати в круїз на теплоході. А куди? Ну, куди? Взагалі-то я мрію поїхати у Японію. У Японію? А що там у Японії? Це країна... в якої багато всього красивого, да, я розумію? Так, да? Красивого, і є те, що більш за все люблю, бойове іскусство. Ага, мистецтво бойове. Мистецтво. А яке там бойове мистецтво? Ну, назви не знаю, але люблю. Але люблю. Ну, кунг-фу знаю. Да. А я хочу тебе спитати, Ольгерд. А ось ми все кажемо, краса, красиве бойове мистецтво, красива Японія. Що для тебе краса? Особисто для тебе? Ну, краса – це все, що зроблено з любов'ю. Сон. Богом, людиною чи твариною. Ух ти, дякую тобі за таке визначення. Просто чудово. А ти можеш от визначити, людина красива чи ні? От ти можеш це визначити? Людина – це все одно, яка вона. Вона все одно гарна, бо вона зроблена... з любов'ю, вона, яка б вона не була ззовні, вона всередині все одно чуттєва та гарна. Ой, дякую тобі за це. Ти сам чуттєва людина, я бачу. І ти всіх сприймаєш саме такими, як вони є, да? І мені дуже приємно, що ти читаєш такі глибокі вірші, які зараз ти прочитаєш. Я прочитаю вірш Івана Франка «Моя любов». Боже, чудово. Ну, давай. Зичу тобі успіху. Іван Франко, «Моя любов», вірш про Україну. Вона так гарна, сяє так, святою, чистою красою. І на лиці є знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте... так нещаслива. Стільки лиха знесла, що квилить лихо те, в її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбити її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би міг я Божу її подобу згубити серця, мимо всіх, терпінь і горя, аж до гробу. І чи ж перечить ця любов тій другій, а святій любові? До всіх ще лють свій піти кров, до всіх, котрі гнетуть окови. Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів. Тебе, кохане в країну. Сідай до нас. Це було дуже особисто і з великим піднесенням. І ти знаєш, я побачила, що всі тебе слухали за вмиранням душі, серця, сиділи дуже тихо і дивилися, як ти читаєш. Ну, це дорого вартує, і я тобі бажаю. Зичу тобі щастя і успіху. Дякую. А тепер ми в очікуванні рішення нашого журі. І наше вельми шановне журі зараз пояснить, що нам вдалося, а на що ми повинні звернути увагу.
І кожен наш учасник зараз має змогу почути про себе дуже гарні і приємні речі. Наше журі вже готове винести своє враження стосовно виступу кожного нашого учасника. Дуже важке рішення, знову ж таки. Якщо почати із першого учасника, Данило, ти сказав, що ти не знаєш, чому ти вибрав цей вірш, але ми думаємо, що ти знаєш, тому що ти признався, що ти художник, і ти так гарно і мальовниче розказав за гарну красу України, так? І, напевно, тому ти вибрав цей вірш, бо ти відчуваєш оті фарби, і в тебе гарно вийшло. Члени журі поставили тобі оцінку 4. Даша Джугостранская, правильно, рассказала замечательный стих. Вы знаете, как в самом начале, когда она представила того зайца, который играет на рояле и на балалайке, уже хотелось приобрести этого зайца, умеющего играть на разных инструментах. Ну а в целом, когда дальше пошли звери-мастера, настолько это было красочно передано, настолько интонационно красиво и осознанно, что вот мы практически единогласно выставили Даше оценку «отлично». 5. Спасибо. Виктория, у тебя тоже замечательное стихотворение, ты его хорошо исполнила. Выступила замечательно, но немножко не справилась с волнениями. Так бывает, ты не расстраивайся. Поверь, в жизни каждого, даже из сидящих в жюри, обязательно был такой случай, когда мы не могли справиться со своим волнением. Но для меня очень важно, что ты такая разносторонняя девочка, что ты, будучи, может быть, политик, общественный деятель. Вот. И то, что вот я услышала, что ты была детским мэром Одессы, это очень интересно и важно, и, возможно, это тебе стоит в этом направлении больше развиваться. Вот, мы благодарим тебя за то, что ты сегодня была вместе с нами. Аса, я благодарю тебя, что ты выбрала это стихотворение Шевченко, потому что это одно из самых любимых стихотворений большинства жителей Украины. И ты его исполнила, ты его чудесно, очень проникновенно, очень трогательно. Ты тронула многие души, сидящих здесь в зале, и я уверена, что души зрителей, они тоже будут тронуты твоим исполнением. Вот. И мы были в очень трудной ситуации, и часть жюри была за то, чтобы поставить тебе 5, но победило небольшое большинство, и поэтому твоя оценка 4. Но мое сердце, мой выбор принадлежит тебе. Михаил, я сначала говорю про все детей. На самом деле все дети очень талантливые. Ни один не выступал плохо. И очень хорошо все выступали. Но Михаил на самом деле очень хорошо выступал. И он свой талант показал. Не только талант как стихи, как поэзия, а и как артист, и как хореограф. Очень хорошо себя показал. Молодец, у тебя хорошее будущее. Вот. И конкретно про Усей говорю, что Усей, у нее одно обращение на самом деле, когда она обратилась, это было от сердца, когда она обратилась, что я обращаюсь к вам, украинцы. Вот. И она говорила это на украинском языке. На самом деле меня тронуло в душе. Вот. И это было очень приятно. Вот. Я тоже тронула.
И про Дарья говорю, что Дарья, на самом деле, вот все дети очень талантливые, и ты на самом деле очень хорошо выступала. Вот. Но это, как говорили мы, что увольнение даже у нас, у взрослых, тоже бывает. Не переживайте, у вас есть очень хорошее будущее. Всем вам успехи и бажания. Вот. Миша, значит, мама-болельщица, ну тоже настолько ярко, здорово все было продемонстрировано, настолько было показано, что дети, родители, единое целое, несмотря на то, что какие-то существуют разногласия, противоречия, непонимания, что семья – это великое дело. И вот действительно за это спасибо. Ну и, наверное, спасибо родителям, которые и учителям, которые в тебя это вселили, и ты смог передать эту мысль тем, кто тебя слушал. Спасибо. Ты молодец. Второй раз, полуфинал. Ты наш маленький принц. Ты знаешь, поэзия – это талант. Надо талант. И у тебя есть полный талант. Талант на аттитуде. Я уже говорил так тебе последний раз. И сегодня я был такой, как Желал, как жюри, идет тоже на мой выбор. И ты молодец. Я жду тебя на финал. Пять, мой друг. О, спасибо. Я хочу сказати, що оцей вірш, останній, який ти прочитав, він зворушив всіх, напевно. І от у мене мурашки по шкірі, от є такий вираз, так воно було. Це було настільки чуттєво, настільки сильно, глибоко. І вірш дуже складний, я б хотіла на це наголосити, тому що Івана Франка не всі вміють читати, ти вмієш. 5 балів, і таким чином у нас далі проходять. Козловський Ольгерд, 5 балів. Михайло Серд, 5 балів. І Дар'я Джугостранська, 5 балів. Вікторія, Михайло, Дарина, Данило, Мишко, Ольгерд, Асай. Особливо я запам'ятаю кожне з цих імен. І вам раджу, дорогі телеглядачі, тому що вам доведеться зустрічатися з цими іменами ще дуже часто. Це неймовірні, зіркові діти, які подарували нам хвилини щастя. Дякую вам.